У Мінську від вибуху салюту на День незалежності Білорусі загинула жінка. Ще кілька людей постраждали. Люди зібралися подивитися на святковий фейерверк, але на старті рвонули дві салютні установки. Глядачів поранило уламками. Вибуховою хвилею повибивало шибки спорткомплексу. Що спричинило інцидент, поки невідомо. Військові, які організували салют, запевнили, що раніше вже використовували заряди з цієї партії.